Привіт вам, люди з двома серцями, жовтими з блакитним. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику, 715-ту добу нашого протистояння ворогу. І ця 715-та доба, зокрема, нам з вами запам'ятається кількома речами. Ну, по-перше, поки не схоже, що Сполучені Штати готові нам виділяти якийсь пакет допомоги, тому що не можуть розібратися все ж, хто кому має поступитися в тому, демократи чи республіканці. Вона нам запам'ятається тим, що нові види озброєння були знайдені на території України, якими Росія била по території України. Ну і, власне, вона нам запам'ятається і тим, що, знаєте, все ж олігархам на території Росії, виявляється, стає трохи незатишно. З одного боку, вони нібито розбагатіли за попередні 2 роки повномасштабного вторгнення. Ну, раптом якось так цікаво сталося, незрозуміло з якої причини. А з іншої сторони, їм там стає трошки якось дискомфортно. Я про кого? Я про близького друга Алішера Усманова, який раптом на 2-й рік, на повномасштабного вторгнення, ну, майже на 3-й, та, відмовився від громадянства РФ. Чогось його, знаєте, так західний світ манить. Ну, і став громадянином Хорватії раптом. Про друга, що це за друг, я розкажу трохи пізніше, а спочатку поточню, хто ж такий Алішер Усманов, тому що ми тут з вами в другій, в іншій бульбашці живемо, і тому можемо просто інколи не встигати за всіма тими прізвищами, вони нам всі, в принципі, однакові, з додатком .ru. Так от, Алішера Усманова, його по факту називають мільярдером з особливо тісними зв'язками з Путіним. І цей самий мільярдер абсолютно нещодавно програв надважливий суд в ЄС. 8 лютого цей суд відбувався, і він туди подав, або ж він туди подавався, або ж він хотів довести тому самому суду, що з нього треба зняти санкції ЄС. Ну, от так він собі вирішив, цей самий Алішер Усманов, що оці санкції ЄС йому, знаєте, набридли. Вони діють з весни 22-го року, ну і він подав апеляцію до Генерального суду ЄС 29 квітня. І одна з головних вимог – значить призупинення дії санкцій, доки суд не ухвалить остаточне рішення по його справі. Так собі вирішив Алішер Усманов. Але суд вирішив, що не варто виключати Алішера Усманова, який володіє активами у металургійній і телекомунікаційній галузях, із санкційного списку Євросоюзу. Ну, якби тут все, мені здається, більш ніж логічно. В тебе є статки на території Росії, ти володієш не просто там, знаєте, якимись гуманітарними штабами, ти володієш конкретними підприємствами, металургійними заводами, а значить на них, дайте-ка подумати, може щось виготовлятися, що потім летить по території України, а зокрема падає на нас з неба. Ну, а по-друге, знову ж таки, ми говоримо про телекомунікації, а це ще один інструмент для війни, інформаційної складової цієї війни, інформаційної пропаганди цієї війни. А тому, ну, логічно, що суд в ЄС каже, what? А чого б то ти раптом вирішив, що ми маємо зняти з тебе санкції, які, я нагадаю, запровадили от у березні 22-го року? Ну, 24 лютого розпочалося повномасштабне вторгнення, а вже в березні цей самий Алішер Усманов знаходився в тому самому санкційному списку. І уявіть, це як він за 2 роки знудився на території Росії, що йому дуже сильно захотілося десь виїхати на територію ЄС. Певно, там в нього, як і у Соловйова, колись були будинки. Певно, в нього, як і у Соловйова, були якісь свої рахунки на території Європи, якими дуже хотілося користатися і гроші звідти трошки зняти. Певно, йому або ж його дружині, або ж комусь із його коханок дуже хотілося би потрапити в Мілан, ну, а йому, відповідно, їх супроводжувати. Або
західного кохання відчути, от це от воздухом свободи подишать. Воно, правда, трошечки, знаєте, з присмаком цієї райдуги, яку зазвичай замальовують на території Росії фломастером, тому що це вже ж пропаганда ЛГБТ-спільноти. Але, тим не менше, дуже би хотілося, але, здається, і не цього разу. Зокрема, в ЄС вважають, що Усманов має особливо тісні зв'язки з президентом Росії Владимиром Путіним. І я думаю, що в ЄС, якщо так вважають, то точно мають на то певні причини. Зокрема, в рішенні про накладення санкцій, обмежень вказували, що олігарх відомий активною підтримкою політики уряду Росії щодо дестабілізації України. Ну, кажуть, якщо ви так любите русський мір, який ви шерите у тому світі, якщо ви всіх звинувачуєте в русофобії до вас, то користайтеся тим, що ви так сильно любите. Дихайте цим русським міром стільки, скільки матимете можливість. А як показує практика, як показує попередній перегляд всіх олігархів і не тільки, вони якби дихають русським міром рівно до того моменту, поки їм дозволяється робити Путін. А потім їх раптом знаходять з агністрілом в груді або ж у скроні. Значить, крім Євросоюзу, санкції проти того самого Алішера Усманова запровадили також у Великій Британії і Сполучених Штатах. І на цю мить Forbes оцінює особистий капітал олігарха в 14 мільярдів 300 мільйонів доларів. І він при цьому посідає 128 місце у рейтингу найбагатших людей ні не Росії, а світу. Ну і якщо ви подивитися, як весь цей час змінювалися статки Алішера Усманова, то в 2021 році в нього було 18,5 мільярдів доларів, в 22-му році стало 11,5 мільярдів доларів, трошечки втратив, недозаробив, а в 2023-му вже 14,5 мільярдів доларів. Ну, тобто вже якось, знаєте, вирівнюється курс. Можливо, це саме причина в курсі долара і до рубля, і тому, значить, певні такі труднощі спостерігаються в тому всьому. Але не про Алішера Усманова, ви пам'ятаєте, та, а про його друга, який раптом відмовився від російського громадянства і став громадянином Хорватії. Виявляється, він більш кмітливий, певно, має щось таке під волосячком, на відміну від Алішера Усманова. Значить, ви бачите зараз перед собою російського бізнесмена, також зі списку Forbes, звати його Василь Анісімов. І він став сьомим мільярдером, який відмовився від громадянства Росії після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. При цьому, ну, якщо ви думаєте, що він якось відмовився, розірвав той паспорт і сказав, що я проти війни, став Путін і таке інше, то ні, звісно ж, він цього не зробив. Публічно він на цю тему не висловлюється. До війни він очолював Федерацію дзюдо Росії, до речі. Якщо ви забули, то це ж улюблений спорт Путіна. А також він був другом і партнером того самого олігарха Усманова, про якого я вам щойно розказувала, який дуже сильно любить Росію, але не любить санкції ЄС. І щоб відмовитися від російського громадянства і, відповідно, отримати громадянство іншої країни, цьому самому Анісімову довелося, ну, я кажу, довелося, а він каже, що з благим наміром інвестувати в економіку Хорватії 11 мільйонів доларів. І за це він, відповідно, отримав громадянство цієї самої країни. Також він має паспорт ще острівної держави Домінікана, ну і таким чином, якщо раптом в Хорватії йому не сподобається, то він може ще і до Домінікани завітати. Але тенденція гарна, дивіться. Звісно, поганенько, що за 2 роки тільки сьомий. Було би прекрасно, якби сьомий олігарх за тиждень, то така тенденція була би більш помітна. Тим не менше, той, хто очолював улюблений путінський спорт, той, хто ручкався з Усмановим і тикали пальцями на от эту от вашу Європу і англосаксів, раптом вирішує, що йому якось трошечки некомфортно жити на території Росії, і більше йому то не надто подобається, і не так подобається, як подобалося до того, як Путін розпочав СВО. Тому він тепер вирішив пожити трохи
в Хорватії. Я прям чекаю моменту, коли, живучи в Хорватії, він буде розказувати про те, як, значить, сильно скучає за любимою росіюшкою. Ну, або не буде. Тут вже два варіанти, як то кажуть. Ну і, власне, сьомий олігарх утік із Росії. Хоча ми ж знаємо, що спецслужби Росії працюють не лише на території цієї болотяної місцевості, а вони працюють ще і за межами Запорєврика. А тому я би на місці от этого вот нового хорватського мешканця не ходила би десь поблизу шпилей. Просто на всяк випадок, бо там, знаєте, якось небезпечно. Давайте від російських олігархів до наших з вами реалій. Де ви російських олігархів не побачите, так це на наших українських фронтах. Але ті, хто обслуговують тих самих олігархів, там є. Тож, голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую за запрошення. Пане Сергію, я, знаєте, перш ніж до фронтів перейдемо, давайте так з глибокого тилу розпочнемо, а саме з Ижевська. Раптом вчора щось дуже красиво, яскраво палало, вибухало і всіма способами натякало нам, що якісь випробування пішли не за планом. Ну, або ж за планом. Тут вже два варіанти. Ижевськ. Знову таки, поговорюють, та, що є кілька таких місць на території Росії, які виготовляють, зокрема, там, стрілецьку зброю, не тільки Ижевськ, Тула і Кавров. Я так розумію, що Ижевськ з цього списку ми вичоркуємо. Ну, важко поки що достеменно сказати, що саме викреслюємо, тому що там, знову ж таки, власне кажучи, весь цей промисловий комплекс складається з кількох таких компонентів, але найголовніше те, що ну фактично були уражені цим вибухом такі ключові, власне, ключові вузли цього заводу, цих загалом промислових потужностей, і вже приміром є, ну, дійсно є великі підстави вважати, що найближчим часом от весь цей завод, вся ця промисловість Ижевська, вона просто вже припинить своє існування. А якщо ж ми врахуємо, ну, це дійсно потрібно зважити на можливість відновлення, можливість ремонту, тому що, ну, насправді, щоб знищити такий великий завод, потрібно ще кілька авіабомб, причому потужних авіабомб. Але найголовніше те, що як цілісний комплекс, вже не зможе він виконувати цей завод, власне кажучи, свою функцію. І відповідно, що от саме ті ракети і «Іскандери», там і інше озброєння, і в тому числі компоненти до ядерного їхнього озброєння, найближчим часом, як мінімум, просто-напросто припинить свою роботу. І головне тепер стоїть по комплектуючим. Тому що от саме станки, тобто саме оці промислові потужності, їх немає в Російській Федерації. Тобто вони не можуть звідкись привезти і просто-напросто побудувати, скажімо так, відремонтувати вже знищені ці потужності. Бо це все були, ну, власне, станки привезені із-за кордону. І якщо уважно сьогодні слідкувати за дотриманням якраз санкцій, тобто щоб ніякі великі станки не були доставлені, не були встановлені, то так, фактично, ми маємо виведення з ладу об'єкта стратегічної їхньої військової промисловості в глибокому, підкреслюю, тилу. Тобто понад 2000 кілометрів – це та відстань, ну, де, власне, вважалася вона такою безпечною. І там, де працівники, ну, вони ходили собі дуже спокійно на роботу. Ніхто з них навіть не сподівався і не думав, що можна уразити такі цілі аж на такій великій відстані. І сьогодні, до речі, також серед їхніх працівників, серед їхнього персоналу, зокрема і середньої ланки, тобто це менеджери, вони вже все більше обговорюють, в тому числі зі своїми рідними, що, мовляв, якщо уразили цей об'єкт от так далеко від лінії фронту, ну, то вони не можуть почуватися в безпеці. І що невідомо, чи ще будуть такі ураження, а тому, от, власне кажучи, цей стан такої деморалізації, він сьогодні присутній дійсно в колективі. Аж цікаво, це так в глибокому тилу підпілля працює, чи у нас є щось таке, що летить на відстань аж 2000 кілометрів?
Ну, поки ми не отримали офіційних заяв від наших спецслужб, від нашої влади. Чи могло б у нас щось таке бути? Теоретично це може бути якраз комбінований варіант, коли працює дійсно російське підпілля, ну бо це все, що знаходиться в Росії, це все ж таки їхній російський рух опору, але який може застосовувати в тому числі і дрони, і також і інші види вибухівки, інші види зброї, тому що дійсно той вибух, який стався, він не може бути завданим лише одним, скажімо так, легким безпілотником. Тобто це не нафтобаза, це, ну, однозначно цей підрив був здійснений зсередини. До речі, про те, щоб відстежувати, що не може бути завезено, або щоб не було завезено цих станків, та ми от минулої години, зокрема, згадували про те, що зараз є повідомлення про те, що російські війська почали використовувати старлінки від Ілона Маска. Ми розуміємо, що не сам Ілон Маск їх, звісно, там на вантажівці привіз до Росії, поговорять, що їх завозять з Дубаї. Тим не менше, вони активовані, вони працюють. Це наскільки може вплинути або ж абсолютно ніяк не впливає на ситуацію на фронті? Ну, в цілому, на ситуацію на фронті ці невеликі, поки що ми говоримо про поки що, ці партії старлінків, які зафіксовані, вони не вплинуть. Тому що російська військова машинерія, тобто це досить велика громістка сила, і от саме яка не може ефективно застосовувати такі точкові технології, і хоча там вони і будуть застосовуватись для покращення зв'язку з цим у росіян проблеми, але застосувати масово вони не можуть, а значить і застосувати також протягом тривалого часу вони їх також не зможуть. Тобто для 500-тисячного угрупування, там вже понад 500-тисячного угрупування, якщо брати загалом, цю партію старлінків, ну, потрібно збільшити в 100, а то й в 200 разів для того, щоб дійсно от саме російське фронтове ось угрупування, щоб воно могло відчути якісь якісні зміни. Тому поки що, я думаю, що це в такому тестовому режимі здійснюється от власне тестування цього зв'язку, і найближчим часом жодним чином на ситуацію на фронті це не повпливає, але західним нашим партнерам потрібно бути дуже уважними, чи не повториться ситуація власне з іранськими шахедами, тому що ту саму ситуацію ми мали в 22-му році, коли спочатку перші дрони летіли, ми пам'ятаємо, що вони були не пристосовані також і до погодних умов, тобто фактично відбувалося тестування в режимі реального бою. А вже далі були укладені дійсно величезні контракти, тобто сума 2 мільярди, це дійсно велика сума, і вже масово почали завозитись ці дрони. От дуже важливо на сьогодні, щоб такі випадки, ми чудово знаємо про західні технології на фронті, тобто серед росіян, серед їхніх окупаційних сил. І от дуже важливо, щоб ця система супутникового зв'язку не набула масовість, а ті вже існуючі комплекси, які є, щоб вони були відстежені і, зрештою, заблоковані. Тобто, над цим сьогодні, звичайно, працюють, в першу чергу, наша українська сторона, вже повідомлені і західні партнери. Є такі можливості відключити їх. Інша справа, наскільки швидко це буде зроблено, американцями. Бачите, як виходить. Ми говорили про те, що, дивіться, перші шахеди Іран доставляє Росії. Будь ласка, подивіться, от вони, ми вам тут з усіх сторін покажемо, всю інформацію надамо і можемо навіть передати вам їх туди, куди скажете, щоб ви на них подивилися. Нам казали, а може все-таки Росія? Це Іран, добре. Потім ці історії почалися настільки масовими, що вже нікого ними не здивуєш. Зараз ми говоримо про те, що, от буквально, дивіться, ракети КНДР. Ви хотіли підтвердження, от вони є в Харкові, дві штуки, щонайменше, інші будемо зараз досліджувати. Я думаю, що зараз подібна історія буде, скажуть, давайте подивимося, а потім, собственно, ми побачимо їх вже в більш масовому виробництві або ж більш масовому застосуванні на території України.
з єдиною різницею, що все ж таки, отримуючи ці шахеди, ракети, ми розуміємо, що власне комплектуючими є, хоча і це високі технології, це мікрочіпи, але все ж таки вони це не цілісний комплекс. Тобто, вже сам Іран, звичайно ж, з допомогою китайців зумів сконструювати цей ударний баражуючий боєприпас. Але от саме з власне супутниковими комплексами Starlink, ну справді американська сторона, конкретно ця компанія, вона дійсно має ну, власне ресурси для того, щоб заблокувати роботу, заблокувати передачу сигналу. І отже, в цьому випадку, якщо такі комплекси не будуть заблоковані власне на території Росії, і до речі, от власне на фронті, ну тоді ну це буде, я думаю, що предметом для вже для міжнародних заяв, для міжнародних позовів, тому що це фактично дії якраз спрямовані на підтримку путінської агресії. Тут уже не можна сказати, що це якась деталь, там корпус або ж мікрочіп. Окремий мікрочіп був через треті країни завезений і нічого не можна вдіяти. Ця супутникова система може діяти ну виключно як цілісний саме комплекс. Ну і от кілька хвилин тому з'явилось повідомлення стосовно того, що ГУР паралізували роботу російських дронів. Розвідники зламали русняві сервери, через які запускали ударні та спостережні безпілотники. Тобто, ну та ми розуміємо, що ви там можете десь собі допомагати Старлінком. Але якщо ви думаєте, що у нас немає доступу до ваших серверів і що ми не зможемо завадити вашій роботі, то погано ви про нас власне думаєте. І, до речі, це також тут дуже важливо відмітити саме цей напрямок діяльності Головного управління розвідки і, до речі, Служби безпеки України якраз в протидії в кіберсфері. Тобто ми бачимо успішні атаки на російські, власне кажучи, бази даних, на їхні, власне, кіберцентри. І фактично паралізування і військових установ, і цивільних установ, які і цих власне електронних комплексів, спрямованих якраз на підтримку, на забезпечення окупаційних сил Російської Федерації. Тобто протягом фактично останніх двох місяців Головне управління розвідки демонструє ну досить нарощування своїх спроможностей якраз по ну по ефективній протидії в кіберпросторі Російської Федерації. Тобто це ще одна площина, де яка поки що вона не така помітна, як, приміром, на морі або ж в повітрі, але все ж таки ось ця кіберсфера – це ще одна площина, де ми вже краще можемо завдавати ударів ворогу. До цього часу саме російські хакери наводили жах на всю Європу і в тому числі на Сполучені Штати Америки. І дотепер, до речі, спілкуючись якраз з нашими європейськими партнерами, ну, мовляв, чому ж вони так активно не блокують російські фірми, російських підсанкційних осіб, чому вони продовжують, ну, власне кажучи, працювати в такому звичному режимі на території Європи. Дуже багато і політиків, і експертів, вони так офрек якраз посилаються на потужності росіян в кіберсфері. Тобто вони бояться, вони реально бояться кібератак. Вони пригадують, як росіяни успішно паралізували власне все східне узбережжя Сполучених Штатів, де автівки просто не могли заправитись. Вони пригадують, як росіяни залізли просто в сервер парламенту Німеччини і країн Балтії, тобто і інших прикладів також можна пригадувати. Тобто вони справді бояться російських кіберфахівців. Ну от тепер, власне, росіяни почали боятись наших кіберспеціалістів з Головного управління розвідки. Ви вже сказали про більш помітні галузі або сфери, та? І тут вони помітні не лише для нас з вами, а і для The Economist, які на головну сторінку винесли вбивчі дрони. І кажуть про те, що розроблена в Україні зброя – це і є зброя майбутнього. І тут наші українські
розробки, які долітають туди, куди їм треба долітати. Ну, тут видно, дивіться, якщо ми говоримо про знищення Чорноморського флоту, 30% якого стало підводним Чорноморським флотом, ми говоримо за безпілотники та за безпілотні літальні апарати. Коли ми говоримо про FPV-дрони, ми знову ж таки говоримо про безпілотники. Якщо ми говоримо про ті, які долітають вглиб ворога, і чому я питаю про 2000 кілометрів, ми теж говоримо про те, що, ну, якби це теж безпілотники. То виявляється, що весь цей час ми говоримо про якусь вундервафлю, яку нам необхідно знайти для того, щоб здолати ворога, а вона весь цей час була перед нами. От вона. Так, абсолютно. І треба сказати, що Україна на сьогодні є дійсно передовою країною світу у виробництві, так би мовити, там, де поєднується ціна і якість, якщо так можна говорити. Тобто дешевизна і водночас ось ця, власне, вбивча сила. Тому що більшість країн, тут треба зазначити, що вони мають кращі технології, аніж ми, по виробництву безпілотних літальних апаратів. Вони виготовляють великі, дійсно, і ударні, і розвідувальні БПЛА. Ну, тут треба сказати і американські, там, і ріпери, і інші безпілотники, і французькі, і турецькі, наприклад, ті ж самі Байрактар. Але це все ж таки великі ударні дрони із складною технологією. І це абсолютно зрозуміло чому, тому що для їхньої промисловості набагато вигідніше отримати велике замовлення і, ну, дійсно вкладатися вже в такий прототип майбутнього літака. Тобто дрон, який в перспективі там за 5-10 років буде поступово удосконалюватись, заміняти літак і по своїм розмірам, характеристиці, вбивчій силі. А от ми із підручних фактично засобів, із і часто із цивільних компонентів конструюємо дійсно трансформери. Тобто, це можуть бути, і це ж не лише квадрокоптери, тобто це є великі коптери з великими гвинтами. Тобто під кожну задачу із заданими параметрами ми здатні, наші спеціалісти, виготовляти свій унікальний дрон, який може досягати цілей і в повітрі, і на суші, і у морі. І тому в цьому плані якраз саме виготовлення, розробки, пристосування до особливостей поля бою і одразу ж тестування в умовах таких жорстких бойових дій, ми на сьогодні є дійсно передовою країною. І тут не треба, тут дійсно ми можемо себе не применшувати свої заслуги. Росіяни, для прикладу, також вони застосовують ці ж такі дрони, але от саме їхня промисловість, тобто їхнє ноу-хау, вони просто-напросто не конкурентно здатні. Тобто вони беруть масовістю, вони купують, власне кажучи, зразки. Ну, ми бачимо, це ті ж такі їхні ланцети, це ті ж такі їхні орлани, це і іранські взагалі дрони, і їх масово запускають у виробництво. А от ми якраз конструюємо дрони, тестуємо їх і, скажімо так, максимально наближаємо їх до поля бою. Тому так, справді, на сьогодні от цей досвід вивчають дуже багато військових і військових країн НАТО. До речі, також дають свої пропозиції, тестують свої окремі зразки. І от саме це тестування в бою, воно дійсно дорого коштує. І це вже є новим завтра, таким нашим найближчим завтра, навіть для наших натівських союзників. Шкода, знаєте, що у нас тільки так не вийшло з снарядами і боєприпасами. Тобто з безпілотниками ми змогли цю галузь підняти і освоїти, а з снарядами ми зараз ще й досі говоримо про снарядний голод на другий рік повномасштабного вторгнення. І чекаємо і сподіваємося, що Європа зуміє наростити виробництво або передивитися там свої шляхи доставки цих самих снарядів і боєприпасів з третіх країн до нас, тому що нам ця зброя і ці компоненти необхідні вже зараз. В чому проблема відновити виробництво снарядне і боєприпасів в Україні на тому рівні, який нам необхідний? Порох і промислові потужності. Тобто це два таких компоненти, сировина і, власне кажучи, станки. Це те, що потрібно нам налагодити, те, чого по всьому світу бракує і які просто не можна, скажімо так, зібрати із цивільних компонентів і починати запускати це в промисловому масштабі. Тобто, якщо ми говоримо про дрони, то це можуть буквально декілька спеціалістів, лише двоє
є моїх друзів. От в них розрахунок, вони протягом місяця можуть зібрати 200 і від 200 до 400 таких ударних FPV-дронів, які успішно застосовуються на фронті. І вони деталі беруть по всьому світу, і, зокрема, в тих самих китайців. Але от зі снарядами ми не можемо просто-напросто, навіть які талановиті у нас не були інженери, дійсно для них потрібно промислові потужності. І отже сьогодні наш «Укроборонпром» підприємство, вони фактично створюють ось цю технічну базу з нуля. І треба розуміти, що ми не можемо побудувати один завод, тому що по ньому одразу ж прилетить російська балістика. Тобто ми ще за умов розосередження виробництва налагоджуємо це виробництво, налагоджуємо шляхи постачання, забезпечення, тобто компонування. І вже далі, з урахуванням, якщо у нас дійсно є сировина, ми поступово його нарощуємо. Тих об'ємів, зважаючи на те, що саме снаряди є на фронті найбільш масовими, і ну тут дійсно світ не був готовий до такої війни і до такого інтенсивного використання снарядів. І це так само інші країни, тобто будь-яка європейська країна, Сполучені Штати Америки, вони просто не можуть перекрити фізично і не можуть зрівнятися навіть по виробництву з росіянами, які є сьогодні в світі найбільшим, наймасовішим виготівником снаряди. Тобто 130 тисяч снарядів на рік проти 60 тисяч американських на рік, тобто які вони ще навіть не досягли цієї цифри. Вони її досягнуть лише в 2025 році. Тобто ми повинні розуміти, що якщо американська промисловість навіть не може вийти на, я маю на увазі саме чисельні, не якісні, звичайно ж, але чисельні показники з росіянами, то наша промисловість в умовах ракетної загрози, звичайно ж, ми не можемо розвиватися такими темпами. Але от саме те, що ми в рази кратно наростили виробництво своїх власних снарядів, причому всієї лінійки, тобто це і міни, і артилерійські снаряди, тобто всіх оцих старих радянських калібрів, і плюс іще новий 155-й натівський калібр, ну це сьогодні найкраща динаміка нашої країни навіть у світі. Шкода лише, що ця динаміка і навіть подвоєння і потроєння цієї динаміки, вона все одно не забезпечить наш фронт повністю. Пане Сергію, ще спитаю вас про фронти, тому що ворог, каже, намагається прорвати нашу оборону в районі Часового Яру і вдається зараз до локальних дій малими штурмовими групами. Перед цим була інформація, зокрема, від голови нашого ГУР про те, що наступні півтори місяці буде тривати ось цей їх наступ максимальний на територію України, цей, який вони розпочали та трохи завчасно, там 2-3 місяці тому. Місяць-півтора будуть наступними важкими місяцями? Чи це буде тривати там до виборів, перепризначення Путіна? Чи допоки загалом це може тривати? До кінця березня, можливо, будуть найважчий час за весь рік. От росіяни на сьогодні, якщо проаналізувати ту інтенсивність введення резервів, ротації і от власне оцього їхніх артилерійських обстрілів, застосування керованих власне авіабомб, тобто ми бачимо те, що ця інтенсивність сьогодні на піку, на максимальному рівні. На сьогодні вже введено. Тобто, якщо ще приміром кілька тижнів назад було 8,5 тисяч одиниць саме зброї важкоброньованої техніки, то на сьогодні вже понад 10200 таких одиниць. Доведено до максимального числа, тобто 470 тисяч, це без приданих підрозділів сьогодні знаходяться. Тобто і так, справді, цей тиск вони здійснюють по всій лінії фронту. Якщо подивитись на північ, то десь приблизно уявляємо від Куп'янська, і аж внизу південь, аж до Вугледара. Тобто тут по всій лінії фронту вони продовжують свій тиск, вони розуміють чудово, що до кінця березня вони повинні продавити цей фронт, а в ідеалі вони хочуть взяти Авдіївку і Куп'янськ до 17 березня, до путінських виборів. Так, це їхнє вікно можливостей. Допоки ми не отримали авіації, допоки ми не отримали саме поповнення в артилерійських снарядах, ну і чому Часів Яр? Все тому, що саме це є позиція нашої артилерії, яка просто не підпускала ворогів в районі Бахмута. Тобто ось ці висоти навколо Бахмута, вони були
під прикриттям нашої артилерії, розташованої в Часовому Яру. От той снарядний голод, який сьогодні ми відчуваємо по всій лінії фронту, особливо відчутний якраз для наших артилерістів в Часовому Яру. І це якраз те, чим намагаються скористатись вороги, тому вони, власне, не шкодують своїх резервів, тому вони так і сунуть саме в цьому напрямку. Пане Сергію, я дякую вам за роз'яснення, за коментарі і кажу вам до наступної зустрічі в ефірі. Дякую, до наступної зустрічі. Голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан був з нами на зв'язку. Дякую вам, що ці 2 години провели в моїй компанії. Традиційно наостанок кажу вам слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.